першу чергу будь-які новини потрібно перевіряти за допомогою першоджерел. Наприклад, якщо на якомусь новинному сайті, особливо підозрілому, малопопулярному, йде посилання, що це начебто інформація або від Офісу Президента, або від поліції, або від іншої державної установи, найперше, що потрібно зробити, це відвідати офіційне джерело інформації цієї установи. Усі такі установи мають офіційні сторінки і в соціальних мережах, і офіційні сайти. В першу чергу дивимося за інформацією там. І обов'язково слідкуємо за тим, щоб не потрапити на фейкові сторінки. Тому що досить часто створюються і сторінки-двійники з використанням тих самих офіційних фотографій. Наша кіберполіція працює над тим, щоб вишуковувати, знаходити ось такі фейкові аккаунти, які поширюють недостовірну інформацію, які поширюють серед населення панічні настрої. Якщо ви бачите, що прилітають ворожі ракети, дрони, будь ласка, не потрібно одразу цю інформацію поширювати у соціальних мережах за значенням конкретного місця. Краще цю інформацію повідомити на лінію 102 або на лінію 101, щоб зорієнтувати наших правоохоронців, наших військових.